Після трагедії в Другобичі у Львові розпочали масштабну перевірку усіх житлових будинків. Насамперед експлуатують ті, які мають реальну загрозу обвалу. Аналогічні обстеження проводять і в інших містах України. Нагадаю, 28 серпня вночі в Другобичі обвалився цілий під'їзд 4-поверхівки. Тоді під завалами загинули 8 людей, серед них 5-річний хлопчик. Живими з-під руїн вдалося дістати 7. Як іде процес, які порушення вже виявляють? Дивіться зараз. Наявні наскрізні тріщини, що свідчить про те, що фундаменти в цій частині будинку просіли. Комунальні служби насамперед обстежують будинки, де є загроза життю мешканців. Таких у місті офіційно усього 20. У списку аварійних – ось цей, у центрі міста, зведений понад століття тому. Вже страшно вже по тому балконі ходити, бо багато тріщин, і не дай Бог, в мене дитина є. Просто коли приходимо, боїмося, що не провалимося. Щоправда, зовні будівля нічим не відрізняється від інших. Про небезпеку мешканці дізналися випадково, коли торік прорвало каналізацію і утворилося провалля. Комунальники встановили маячки і упродовж року стежили за ними. Спеціальна комісія вирішила ремонтувати негайно. Усього за кілька кварталів ще один аварійний 200-літній будинок. Частина мешканців виїхала ще кілька років тому, решта залишилася жити на свій страх і ризик. Хоча біля такого помешкання навіть ходити страшно. Стіна несуча саме в тому місці. Знаходиться в аварійному стані. Аби будинок не завалився, комунальники укріпили його металевими конструкціями і вже за кілька тижнів обіцяють почати капітальний ремонт. За півмісяця спеціальні комісії обстежать усі житлові будинки міста. Їх тут майже 9 тисяч. Кажуть, заглядатимуть в усі шпарини, горища та підвали. Щоправда, відновити все не зможуть. У бюджеті на поточний і капітальний ремонт житла закладено усього 80 мільйонів гривень. Їх вистачить лише на 3 споруди. Історична частина міста Львова, будинки старої забудови. Це є типова ситуація. Причиною цього є, що застарілий житловий фонд, ці кошти, які виділяються, ті з міста, міський бюджет, звичайно, їм достатньо для того, щоб вчасно реагувати на ті речі. Житлові будинки перевіряють і в Кропивницькому, хоча із Другобицькою трагедією це не пов'язують. Запевняють, такі огляди проводять щороку, весною і восени. Звертати увагу на загальний вигляд будівлі, на окремі конструктивні елементи, на інженерні мережі. Ця п'ятиповерхівка ще 60-х років. Комісія насамперед оглядає будівлю зовні. Це локальна тріщина павутинна. Вона вже тривалий час не свіжа. Можливо, виникла внаслідок якихось внутрішніх робіт. Загрози не несе. Далі спускаємось у підвал. Фахівці перевіряють, чи не захаращені проходи і чи немає перепланувань і протікань. У разі затоплення підвального приміщення може бути просідання фундаменту. У Кропивницькому на балансі міста понад 600 житлових будинків. Тут переконують, аварійних немає, проблемних менше десятка. Усі будівлі мають перевірити до 1 жовтня. Проінспектували тут і комунальні заклади. Після огляду один із них, обласний центр дитячого та юнацької творчості, довелося закрити. У танцювальній залі виявили тріщину у перекритті. Повідомили в усі інстанції, і коли експерти попередній висновок зробили про аварійність, звичайно, ми мали зачинити двері для відвідування. У центрі творчості займається понад 3 тисячі дітей. Поки ремонтуватимуть перекриття, заняття проводитимуть в інших закладах. Мирослава Прокопюк, Ірина Цимбал, Володимир Ролюк, Сергій Дністрян. Факти ICTV.